На Хмельниччині триває процес вакцинації населення від COVID-19. У зв'язку з великою кількістю масових заходів, відвідинами людей інших міст та країн, епідситуація в області погіршується. Медики наполягають на якнайшвидшому щепленні. За після вчора 130, а на сьогоднішній ранок вже 190. Це кількість хворих, яка за один день, яка збільшується, зареєстрованих нових хворих. Турбує те, що воно йде не тільки в одному з регіонів області, воно практично по всій області, але більше у нас захворюваність йде. Городоцька зона, Кам'янець-Подільська, зараз той напрямок. За попередню добу померло 7 людей, всі вони були невакцинованими. Незважаючи на те, що щеплені теж хворіють, вони значно легше переносять цю хворобу. Вакцинація йде в цілому по області непогано, субота, неділя у нас менше вакцинується, так в середньому 5-6 тисяч вакцинується від 4 до 6 тисяч в день. Вакцини в області є різні, їх достатня кількість, було б бажання тільки в людей вакцинуватися. Щодо роботи навчальних закладів, то у разі, якщо область потрапить у жовту зону, вони зможуть працювати очно лише за умови, коли 80% персоналу будуть вакциновані хоча б однією дозою. За останній тиждень ситуація тут дещо активізувалася. За останній тиждень у нас 43 заклади загальної середньої освіти, ті, які мають кількість вакцинованих понад 80%, тобто вони вже можуть продовжувати роботу в штатному режимі. І 3 заклади спеціальної освіти також приєдналися до цього позитивного досягнення. На жаль, у нас ще є проблеми з дошкільною освітою. Загалом в області щеплено майже 312 тисяч краян. За попередню добу вакцинували 4875 людей. Як стверджують лікарі, нині переважає штам коронавірусу «Дельта», який переносять пацієнти значно важче.